Армія РФ тактично залишила село Роботино у Запорізькій області. Повідомив призначений Росією так званий глава регіону Євген Балицький. За його словами, триматися на голій площині, коли немає можливості абсолютно вкопатися, загалом не є доцільним. Тому російська армія відійшла на пагорби, заявив Балицький в ефірі Соловйов Лаїв. Гауляйтер окупованих земель на запоріжці повідомив, що робота на це населений пункт, який залишився лише на карті. Якщо пояснення... Вчені росіян з цього села суцільна маячня. То до руйнувань він має рацію. Нагадаємо, переддень для незалежності, в переддень незалежне дня незалежності бійці 47-ї бригади встановили у роботаному прапор України. Звільнення цього населеного пункту відкриває силам оборони шлях на токмак.